У Таремському з'явилася меморіальна дошка на честь сержанта 93-ї бригади Володимира Андрющенка. Раніше вулиця Фрунзе отримала ім'я героя, і активісти розповідали місцевим його історію. Боєць загинув в АТО 1,5 роки тому. Побратими з 93-ї бригади, які знали його так недовго, пам'ятають досі. Євген був поруч з Володимиром лише 21 добу, в тому числі і останню. Этого хватило, чтобы понять, каким хорошим человеком он был. Знаете, вот есть люди такие, вот, про которые говорят, тот парень, что надо. То есть там вот, настоящий вот такой человек, вот как вот в детстве в книжках вот, или нам в школах рассказывали, каким должен быть настоящий мужчина. Вот это про Вову, он... От є люди, які, от, в яких ти уверен. Володимир потрапив у зону бойових дій у четверту хвилю призову навесні 15-го року. Олег Репан, замком роти, тоді спілкувався з хлопцями. Генштаб прислав вказівку, коли хтось не хоче воювати, розподілити у тил. Але таких не знайшлося. Я пройшовся по всій нашій роті, це 80, навіть більше 100 чоловік. Не було жодної відмови. Розумієте, причому я їм казав, хлопці, кому соромно, там може... В наметі до мене підійти, просто підійдіть, скажіть, я вас запишу. Не було жодної відмови. От. Володя Андрющенко, він був замком першого взводу. От. Знаєте, це от справжній старший сержант. Людина спокійна, достатньо жорстка, людина, яка розуміла чому. Коли Володя загинув, 4-та рота 93-ї бригади тримала село Дослідне поблизу Донецького аеропорту. Вони відхилили наступ вогнем з ДШК і просто з мінометів був обстріл і поруч розірвався снаряд. І достатньо було одного осколку. Вулицю на честь загиблого назвали у листопаді 15-го. І так вийшло, що вона веде до помешкання його батьків. Тепер ім'я загиблого ще й закарбоване у камінні. Та найголовніше для рідних зараз – те, що їх сина, друга та чоловіка не забули. Низький вам поклон, защитники нашого Отечества. Спасибо вам, що ви пам'ятаєте. Уже прошло 1,5 года, как он ушел от нас, а вы его помните, не забываете. Спасибо вам. Олег Тинаврова, Олександр Височин, новини 9 каналу.